Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас в рубриці ремонт мотоцикла Кові Макс 300. Це мій бивший, скажімо так, старий мотоцикл. Хто за мною слідкував, дивився, це мій мотоцикл останній, який я продав. І клієнт його пригнав із такими жалобами. Перша передача не вмикається. І характерний звук зі сторони, з лівої сторони кришки. І останній раз він вчора його пригнав і каже, що коли на кнопку стартер нажимаєш, двигун не прикручується. Ну, я думаю, щось десь підклинило. Або ЦПГ, або коробка передач. Зараз ми його будемо розбирати і будемо дивитися. Наші дії. Зливаємо антифриз, зливаємо масло, знімаємо цей весь пластик, щоб добратися до двигуна, щоб було доступ. І знімаємо сам двигун із рами. Поїхали. Так, злив я масло, злив я антифриз. Зараз буду від'єднувати всі шлангочки від радіаторів. Зніматиму зараз глушник, карбюратор і все навісне від двигуна. І потім буду вже знімати з самого кріплення двигуна із рами. Щоб для удобного, скажімо так, ремонту і всього остального треба його знімати, тому що він на цій рамі дуже неудобно його ремонтувати зовсім. Оце, народ, такі справи. А тепер подивіться сюди. У мене був цей мотоцикл на мотардах, на мотард-колесах. Цей хазяїн помінявся на ендуро. Дивіться, це повинно бути. Оська ходить. Оська ходить. Вона тупо ходить. Це капець. Це просто жах. Так, народ, момент істини. Все відкрутив, всі болти, всі навісні. Зараз буду скидати двигун із рами. Уже в другий раз. На жаль. На жаль, коли в мене був, я теж його розбирав. Тепер ще раз буду його скидати. Це, звісно, робота не з легких. Скидання двигуна. Ну що поробиш? Я вже і забув, як це робиться. Дуже важко. Іде. Дуже важко скидається, якщо що, ребята. Якщо вона скинути двигун, обращайтесь. Зробимо без питань.
Ну, все як завжди. Не йде. Так, як хотілося б. Ну все, друзі. Ми його подолали. Двигун в руках. Ось так виглядає рама без двигуна. Ось так сам двигун. Антифриз витік. Тут у нас отак. Ну, зараз будемо знімати цю кришечку, дивитися, що там. Потім, як то кажуть, будемо колоть двигун. Лізти далі.
добралися ми майже до цілі. Дивіться, що у фільтрові було. У фільтрові грубої очистки. Я не знаю, що це розвалилося. Ну, щось там дуже плохо все. Далі буду розбирати, буду дивитися. Як то кажуть, вскриття покаже. Всім привіт, друзі! Знову привіт! У нас рубрика розбор двигуна. Дивіться, що ми виявили. Куча всього хламу. Дуже багато резини. І отам, отут шестеренька должна стояти, його немає, все розколотило. Зараз буду розбирати і другу частину знімати. Праву точніше. Воно все де повисипалося. Тут вроді би нічого, а отут, я думаю, все печально. Вон, дивіться, які частинки повипадали. Це жах. Я такого ще не бачив, чесно. Я такого ще не бачив. Що там з ним? Я не знаю. Це жахіття якесь. Просто повисипалося все сюди. Зараз буду далі робити огляд, дивитися, що там далі, куди й двигатись. Ну от, народ, дивіться. Що ми маємо? Як то кажуть, що маємо, то маємо. Дивіться. Що це таке? І від чого воно все розлетілося? Я просто в шоці. Воно просто репнуло. Помпа капець. Все розсипалось. Просто нічого нема живого місця. Все переколотило, все переколошматило. Такі резиночки. Все. Приплили називається. Картина Репіна. Ай, біда. Біда. Біда, народ. Хто скаже причину цього всього? Чому воно так розколошматило його? Може хто знає, напишіть, будь ласка. Чому його розвернуло так? Я думаю, ну, якась причина должна бути. Може щось відкрутилося. Я думаю, що більш за все. Бо так не може бути. Це просто треш. Дивіться, що тут робиться. Зараз буду все далі розбирати, знімати, дивитися. Чи вимивати, очищати. Просто ужас. Дивіться. Це все щось непонятне. Да. Як так? Як воно тут було? Ага, от так воно було. А що це таке взагалі? Де воно стояло? Я не можу взагалі поняти. На помпі десь тут чи що? Я не знаю, народ. Оце такі справи. Значить так, народ. Ітоги нашого розбору. Зв'язочка, звізда помпи. Мінус. На тому картері, де стоїть помпа, ще одна звізда. Мінус.
І тут, народ, стоїть така втулочка резинова, яка змягчає удар щеплення. Мінус. Ось вона. І ця тарілочка. Все порозсипалося. Під оцею зв'язочкою вона стоїть. Я не знаю. Будемо дивитися, шукати. Може десь запчастини знайдемо. Хто його зна. Будемо дивитися, будемо шукати. Оце така причина. Ось так, народ, виглядає розібраний двигун 174 Кові Макс 300. Зараз ми його вже будемо до кучі збирати. Ці дві частинки зараз будемо ми з'єднувати. В принципі, нам ліву частинку можна вже забирати і ЦПГ все збирати поршневу. Нам останеться тільки замінити корзину, ну це вона з правої сторони, і дві шестерні пластикові. А так все буде гуд. Вон дивіться, що зробилося із порвало, покусало. Ну, понятно, воно, дивіться. Воно розсипалося, дивіться, які кусочки, воно все ж там перемололо, десь кудись щось. Ай. От таке буває, народ. Таке буває. Ну а так тут все чотенько. Поки що. Будемо далі збирати. Буду вам показувати, як зібрав і як запустився перший пуск. І так, друзі, двигун зібраний, всі мітки виставлені, клапана провірені. І зараз ми його будемо ставити от сюди на своє місце. І будемо робити перший пуск. Трошки зніму вам, покажу, як я буду його ставити. І перший пуск буде.
Так, народ, все, зібрали ми цей агрегат. Трошки сів акумулятор. Запускаємо. Все працює.